Всім привіт, з вами Каміла Стар. Сьогодні ми вже приїхали в моє село. І ми їдемо на моєї бабусі день народження. Я зараз ходжу по двору. Просто. От ми, я зараз спускаюсь. О, дивіться, який класний вид. Класний, да? О, а там ставочок. Ззаді мене він. От. Ми зараз собираємося, зараз час дня. От. Я така вся красива ось. Зверху донизу. Така. Вдіта гарно, браслетик блестящий. Даже макіяж зробила. І я така сама. Да, ось. Ми з Карінкою тут бродимо. Да. Ми тут, поки мама з папою ще вдіваються, ми бродимо по двору. А на голові у мене ще такий ще абеточок в розочках. Мама сама робила. Каріна десь знайшла тюльпанчики. У нас зараз така сонячна погода, і в мене таке настроєння. Ми заказали банкет. Йдемо в кафе, я така з розпущеними волосами. Ходю, ще в тіньок. Ось, бачите, розпущені волоси, макіяж. Я хочу, ну, ходю. Поки що, я вам вже сказала, ходю, поки маму з папою жду, поки вдіваються. Ходю по двору. Ой, ми Кітю побачили, ось, Кітя. А Каріна вдіта в білий обруч, теж мама сама зробила, в синьо-біле плаття в горошок. Вкусний печенько і помада. Да. І туфельки, ортопеди. Ось я вже в машині. Ось ми приїхали. Я сюди зайшла, і тут банкетний зал. Ми з Карінкою йдемо на другий етаж. Бачиш? Клас. Йдемо. Давай спустимося. Ми вже спускаємося, там, в принципі, нічого не було інтересного. Ми з Каріною знайшли отакий диванчик. Тут собачка сидить така. Ось я вже вийшла. Я вийшла з моєю молодшою, чуть меншою сестричкою. Вийшли на качелі. Ось ми зараз ідемо. Зараз качаю Каріну. Нормально. Велика зона. Ось ми вже йдемо назад з вулиці, вже обратно в кафе. Ось я вже зайшла і бігаю за Каріною. Я на другому поверсі. Як ми туди підемо? Ти що? Ось я вже тут. А я бігаю за Каріною.
шукати Каріну, а то я її не можу знайти. Я вирішила одразу вийти на вулицю. Ось ми вже катаємося з Каріною на качелях. Карін! Ось я вже сама катаюся по качелі. А зараз я їм морозиво. І я. А що таке там? Давайте я трохи посміюся. Ось такий торт. Ось ми вже із Каріною поїли торт, і ми вже зібралися і вийшли у машину. Ось ви бачите. Ми забрали до дому бабушки одну цифру. Одна у нас здулася, а одна ось п'ятерка залишилася. От. І жовтий сарік на ній. От. Це була красива. Да. Ну, а прощатися я буду спати. Ну, а зараз ми коли приїдемо додому, ну, до бабушки, то тоді вже я з вами буду прощатися. А зараз ми з вами ще не прощаємося, так що ждіть. Ось я вже вдома, як ви бачите. А тепер я з вами прощаюся. Всім пока, ставте мені лайки за це відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані за якихось причин. Всім пока-пока.